якщо в процесі лікування цей процес сам затягнувся, то потрібно все одно тримати форму хоча б рук. Тому знаходжусь зараз на секретній базі підводних човнів в степах України. Ось знайшов специфічні снаряди для підтримки тонусу. А другий снаряд на підняття ваги і кошту. Займайтесь спортом і фізкультурою, як би не було вам складно. Не забувайте, що в здоровому тілі здоровий дух.